знову, шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». Прощення – найбільша чеснота християнства. Його неможливо переоцінити. Звідси виходить, що недостатньо тільки не робити зла, не завдавати нікому шкоди, але важливо прощати іншим, як і Господь простив нам. Про Господа сказано, що Він любить прощати. Читаємо в книзі пророка Неємії, 9 розділі. Як це чудово! Але що означає прощати? Прощати – це означає не пам'ятати образи, покривати все любов'ю, робити добро і ні в якому разі не мститися за себе. Апостол Петро каже, що роблячи добро, ми загороджуємо уста для неуцтва нерозумних людей. Ми повинні невпинно прощати, тому що прощення робить розрядку, зменшує зло. Якщо не буде прощення, то зло катастрофічно може збільшитися. І ще в молитві «Отче наш» Ісус Христос вчить молитися. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ми часто забуваємо про цю умову Господа і просимо вибачення у Нього, не прощаючи нашим ближнім зі свого боку. Будемо пам'ятати, що Господь хоче навчити нас корисного, вищого блага, підвести нас до гори. І шлях до цього лежить через прощення з нашого боку. Щоб легше було прощати, необхідно усвідомлювати, що зло війшло в людину ззовні і що людина є в полоні гріха. А будь-який полонений, тобто невільник, є людиною стражденною, а до людини стражденної повинно бути співчуття. Оскільки всі ми є грішниками, то потребуємо прощення, тому будемо прощати взаємно. Деякі кажуть, що якщо весь час прощати, то недобрі люди будуть користуватися цим і навіть зловживати нашим прощенням, і ще більше будуть принижувати нас. По-людськи це правильно, але у Господа не так. У Нього є тисячі шляхів, щоб захистити і убезпечити простодушних, які вміють прощати. Апостол Павло говорить, не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Говорячи про прощення, ми зустрічаємося також з питанням, чи не означає це, що повинні закривати очі на гріхи інших. Святе Письмо говорить, якщо згрішить твій брат проти тебе, докори йому, а коли він покається, прости йому. На завершення слід зізнатися, що ми мало прощаємо і не вміємо прощати, як повинно. Нам здається, що ми пробачили і говоримо навіть «Я прощаю тебе», але при нагоді згадуємо знову – це не прощення. Господь простив невірність своїх учнів без слів про прощення. Він просто сказав «Мир вам» і ні слова про їхню зраду. Як це милостиво, велично і чудово. Потрібно сказати, що прощати нелегко. Багато хто каже, що не можуть пробачити своєму братові несправедливу образу. Але тим не менше прощати необхідно, бо інакше Господь не простить нам гріхів наших. Ми повинні боятися втратити дух прощення. Поспішаймо швидше до Господа, щоб Він милосердний дав нам сили невпинно прощати нашим ближнім. Багато хто з нас втомилися прощати, але незважаючи на це, необхідно продовжувати прощати, бо прощення є основним принципом практичного християнства. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36, Голос Надії. Або відвідайте наш сайт в інтернеті www.голоснадії.org. Хай вам щастить!